Усім привіт! Квітневий снігопад уже не є диво для надвірної. Звичайно, ми не можемо радіти снігу, який упав на чудовий цвіт дерев, на квіти. Але це є явище природнє і все-таки якась така особлива краса у цій заметілі є. Зима не хоче піти по-англійськи. Вона мусить три рази випити на коня. Отож, пропоную вашій увазі таку прогулянку легку, красиву нашим містом під квітневим снігопадом. Нагадую, що сьогодні 6 квітня і сьогодні День фізкультурника. Thank you.
хто став подобайку, підписуйся на канал. Ціною українське, пишайся українським, милуйся українським. Свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!